Поки що війна триває, а я сиджу в кімнаті, де йде ремонт в нашій квартирі, і розмірковую, які кроки робити, щоб отримати те, що я хочу. Мабуть, одне, що мене турбує постійно, це моя власна студія або мій простір, де я можу працювати зранку до вечора. Але я натикаюсь на те, що я починаю думати практично. Так, мені потрібно платити оренду, а що це буде за кімната? І скільки це буде коштувати, а якщо я дам об'яву, буду платити, а потім починаю думати, що я ж не працюю, малюю там, наприклад, 8 годин, мені вистачає 4 години в день, і я вже втомлений. І наступного дня я готовий ще працювати, бо така природа художнього мистецтва. Тобі потрібно підходити до моліберта, до полотна уже зарядженим. І я тут думаю, що звичайна кімната, вона рятує. Але якщо поруч знайти пусте приміщення, це було б теж непогано.